Привіт, друзі! Хочу вам показати ось такий практичний комплект для дитини від бренду Ardomi. Класний, такий популярний фісташковий колір. І в складі у нас 95% бавовни, тому комплект м'який і приємний для тіла. Маємо ось такий світшотик на довгий рукавчик, зручний круглий виріз у профілини, довгі рукавчики з манжетиками і в кінці також ось такий манжетик. Ось так світшотик виглядає ззаду, дуже мінімалістично, без принтів. І всередині той самий бавовняний матеріал. Тому він буде м'яким до тіла. І штанці ось такі джогери йдуть. На зручній пояс гумці, яка не буде перетискати, але добре фіксувати їх на тілі. Ззаду ось така накладна кишенька, і вона зручного спуженого крою. Закінчується ось таким трикотажним манжетиком. Комплектик ідеально підходить для щоденних прогулянок, тому щоб вдало обрати розмір для вашого малюка, обов'язково заходьте на наш сайт ilovemommy.com.ua у таблицю розмірів. Ви одразу там зможете його замовити онлайн, навіть не виходячи з дому, що значно зекономить вам час. Тож, друзі, вдалих вам покупок у ilovemommy.com.ua.